У Львівському центрі трансплантації цього року виконали лише 5 операцій з пересадки нирки. Усі від родинного донора. Ганна Мазуркевич віддала свою нирку доньці, в якої обидві відмовили. Добре, каже 67-річна жінка, що як донор підійшла. Інакше б була б катастрофа. Вони такий, знаєте, закон не можуть прийняти, що можна чужу нирку пересадити. Нема такого у нас закону, як всюди є. Ось тому і проблема є велика. Як мені сказали, що треба пересадку, я, не вагаючи для своєї дитини, погодилася на операцію. За словами спеціалістів, щороку в Україні мали б виконувати приблизно 500 трансплантацій серця, майже 800 пересадок печінки і до 2500 нирки. Виконується всіма українськими центрами трансплантації коло 140 пересадок нирки, в переважній своїй більшості від живого родинного донора. Частина людей виїжджає за кордон. Це клініки Білорусі, клініки Європи. Ну, на превеликий жаль, зараз ми зіткнулися з неприємними випадками після пересадок в країнах третього світу. До персоналу відділення ніхто з пацієнтів не звертався перед тим, як їхати в Пакистан. Трудно говорити про якість клініки, в якій там це проводилося. Але просто люди доведені до відчаю. Вартість трансплантації нирки від неродинного донора у Польщі та Білорусі – приблизно 70 тисяч доларів. Зі слів пацієнтів, у Пакистані така операція обходиться в 50 тисяч. Торік МОЗ України витратило понад 380 мільйонів гривень за пересадку нирки, серця, кісткового мозку у закордонних клініках. Якби працювала чітка система трансплантації і діяло законодавство в Україні, то ці операції можна було б виконувати в нас, запевняють експерти. 31-річний Павло із Стрия впродовж року збирав потрібні кошти на пересадку нирки. Добре, що трансплантацію можна було робити від рідної мами тут, у Львові. Це коштувало 5 тисяч доларів. У мене був вибір або ходити на діаліз, або робити пересадку нирки. Ну, ми вирішили так, щоб зробити пересадку, але у нас був свій донор, мені мама давала нирку. І збирали кошти, звісно, ну, по церквах, хто як міг. А Ірина Рішитник тільки очікує на пересадку нирки від матері. Жінка каже, увага держави і суспільства до проблеми трансплантації назріла. От люди, які дійсно не мають родичів, вони їздять в той самий Пакистан, там їм за якісь інфекції звідти приносять, там ж все робиться неофіційно. Ну, тут в лікарні, ви знаєте, собі лягли, два тижні за вами наблюдають, дивляться, а там зробили, через два дні тебе вже виписали. І що там ти? Живий? Ні, їх то не цікавить. Щоб українці не залишалися сам на сам з проблемою пересадки від неродинного донора, в країні є потреба у створенні комплексної системи цієї галузі допомоги. Ціна порятунку – життя тисяч українців. Жанна Ліщенко, Олег Возний, «Правда наживо», телеканал НТА.